На перший погляд, у день гри Хорватії та Туреччини у Загребі було абсолютно спокійно. Складалося враження, ніби не сьогодні вирішується доля виходу на Євро-2012. Лише де-не-де зустрічалися люди із атрибутикою збірної, національними прапорами. Здавалося, жодного ажіотажу немає. Але ці думки миттєво розвіювалися після виходу на центральний майдан столиці Хорватії. Тут одразу ж потрапляєш, якщо не у море, то у дуже велике озеро із прихильників місцевої збірної. Посередині розстелені прапори та банери, а самі вболівальники голосно співають. Дехто навіть демонструє свої гімнастичні навички. Посеред майдану – пам'ятник національному героєві Хорватії Йосифу Єлачичу. На постаменті та під ним – банери із назвами міст, з яких завітали вболівальники. Підтримати збірну прибули із-за меж Хорватії, з Боснії і Герцеговини, Німеччини, Швейцарії. Нічого нас не зупинить. Ми йдемо до перемоги. Ми приїдемо в Україну та Польщу і досягнемо чудового результату. Ну і як же на Балканах без піротехніки? І зауважте, до гри ще аж 3 години. Не Туреччина, не Німеччина, не Греція. Хорватські фани – найкращі у світі. Як не погодитися із твердженням цього вболівальника? Атмосферу просто не передати словами. Але найцікавіше розпочинається у трамваї дорогою на стадіон. Неймовірна атмосфера навіть у трамваях у Хорватії. Хорват співають за свою збірну, підтримують її і женуть її вперед. Підтримка не вщухає ні на мить, навіть на виході з громадського транспорту хорвати продовжують співи. У день матчу хорватська спортивна газета вийшла із заголовком «Йдемо до кінця». Про це перед грою казав і капітан хорватської молодіжної збірної Анте Вукушич. Треба грати зібрано та сконцентровано. Головне не пропустити швидкий гол, бо буде дуже важко. Та хіба ж можна грати не зібрано та не сконцентровано за такої підтримки трибун, коли всі як один співають гімн своєї держави? Сама ж гра, на відміну від антуражу, не вельми вразила. Турки спробували забити швидкий гол, їм це не вдалося, і Гус Хідінг впродовж усієї гри лише сумно спостерігав. Ще й йому на біду вбивчий момент мав Ракітіч, але гравцеві Севільї забракло влучності. Після 3-0 у першій грі багато хто вирішив, що все скінчилося, але я та гравці знали, справу ще не завершено. Я дуже щасливий, що все закінчилося так добре для нас. Зрештою, в абсолютно безбарній грі, а надто якщо порівнювати із підтримкою на трибунах і поза ними, було зафіксовано суху нічию, яка означала вихід Хорватії на Євро та звільнення Гуса Хідінга із посади тренера турецької збірної. Салюти радощі хорватів, звісно, з першого приводу. Я думаю, що болельщики всі з України посмотрять збірну Хорватії і будуть болеть за нас. Ця нічия, окрім того, що збірна Хорватії кваліфікувалася на Євро, означає ще й те, що трохи більше, як за півроку, гучний спів відданих хорватських фанатів буде чутно в Україні та Польщі.